Добрий день. Сьогодні 17 березня 2020 року. Прийшла до свого любименького доктора, щоб він мені розказав про коронавірус. Про коронавірус. Скажіть, хто ви, де ми, який у вас досвід, щоб люди знали, довіряли. Мене звуть Майсенко Володимир Михайлович. Я сімейний лікар за фахом, працюю в Чернічанському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Досить тривалий час. Не буду казувати, скільки це неважливо зараз, але що стосується питання. На жаль, коронавірус він торкнувся не тільки країн, де все починалося, але прийшов і в Україну, на превеликий жаль. Чому на превеликий жаль? Ну, я бачу сьогодні, як я аналізую сам для себе, як лікар, як людина, те, що відбувається, все дуже добре. І я думаю, що ті укази президента в намаганні Верховної Ради прийняти ті чи інші закони, вони сьогодні, до речі, прийняті, низка законів по боротьбі з коронавірусом, намагання місцевих органів самоврядування по боротьбі з цією серйозною, дуже досить серйозною хворобою, яка поширюється світом. Вони всі добрі, вони своєчасні. Що стосується України, на мою думку, вони, правда, йдуть на випередження. Це правда і це дуже добре. Я думаю, що тільки таким чином ми зможемо мінімізувати, як в сенсі державних витрат, ці витрати на боротьбу з коронавірусом. Іншого випадку в нас немає, чи іншого шляху в нас немає, на жаль, тому що ми воююча країна. Фінансовий ресурс, він обмежений, на всіх не вистачить. Так, тому маємо тому що ми воююча країна, не потрібно про це забувати. Я думаю, що треба пам'ятати про це завжди. Що стосується самого коронавірусу, це досить новий вірус, який поширюється світом, який вражає насамперед людей літнього віку. Перші люди, які постраждали, це саме ці люди. І смертельні випадки ми маємо серед них, на жаль. Те, що проявляється, це закривають, те, що магазини закривають. Я просто скажу декілька слів, як проявляється ця хвороба. Проявляється вона ця хвороба як респіраторне захворювання. В принципі, як і грип. Це гарячка, кашель і задишка. В принципі, ці симптоми, вони характерні для грипу, для парагрипу, ті чи інші, вони залежать від ступеня тяжкості. Але, на жаль, дуже часто ця хвороба закінчується пневмоніями досить тяжкими, вірусними пневмоніями з тяжким перебігом. Тому звертаю увагу людей на те, що от наша зустріч сьогодні, я думаю, насамперед відбулася тільки для того, щоб я хотів би насамперед звернути увагу і користувачів інтернету. На жаль, нас немає місцевого телебачення з тих чи інших причин. Та воно ж є. Ну воно є, але знаєте, телерадіокомпанія є, але влада, мабуть, не виділила кошти, я не знаю. Не виходить в ефір. Мені достеменно невідомо, чому так відбулося, але ми спостерігаємо, що ми спостерігаємо як жителі міста району. Ми бачимо поздоровлення, ювілеї, там дні народження, це все добре, але є ще повсякденне життя, і воно, я думаю, цим телебаченням, коли буквально зовсім недавно були телепередачі, телеефіри, вони були прямі ефіри, вони були досить цікаві для людей, був зворотній зв'язок, тобто люди могли задати в телефонному режимі прямо в студію одному з там із опонентів там якесь запитання, отримати відповідь. Це було цікаво, і люди знали те, що відбувається в місті, що робиться чи не робиться. Звертали на це увагу. Я думаю, що був зворотній зв'язок, це було цікаво. Зараз, не знаю, ще раз повторююсь, не знаю, чому так відбулося. А саме зараз була б нагальна потреба, бо саме, знаєте, от інтернет-ресурс, він більше розрахований на молодь все-таки. Ну, мало, охват малий. Да.
молодь, якраз старше покоління, воно більше звикло дивитися телевізор. Телевізор, і, радіо. І тому я думаю, що це було б нагально цікаво, а зараз відсутність цієї інформації, цей інформаційний провал, він ну, погана річ для тих людей, які саме вразливі під час цього коронавірусної епідемії. Тому я звертаюся до користувачів інтернетів ще раз і ще раз. Зверніть увагу на тих людей літнього віку, які поруч з вами, на ваших рідних, на ваших близьких, на сусідів, на людей, яких ви знаєте. Тому цікавтеся їхнім станом здоров'я. Можливо, їм потрібна ваша допомога. Якщо це вам не важко, ну, допоможіть там, по своїй можливості допоможіть. Можливо, треба чи від там продуктовий якийсь набір їм ну, купити на декілька днів, чи на день, чи на два. Допоможіть просто. Якщо ви мінімізуєте перебування цих людей в соціумі, що робиться в принципі в державі, ви цим самим збережете їм життя, здоров'я і таке інше. І я думаю, це буде тільки вам і вам, і їм на користь. Те, що магазини закривають, те, що ринки закривають. Чи доцільно закривати ринки, якщо там свіже повітря і концентрація коронавірусу чисто теоретично не може бути досить високою? Розумієте, ми не знаємо на сьогоднішній день концентрацію коронавірусу дуже важко визначити, і ми не можемо ніяким чином визначити, де вона є, де немає. Для того, щоб дослідити, чи хвора людина на коронавірус, потрібно вияснити, з'ясувати насамперед епідеміологічний анамнез, тобто чи контактувала людина це, чи не контактувала. Встановлення діагнозу самого – це досить кропітка робота і робота фахівців, медиків, лаборантів. Тести, ну, вони є, вже, наскільки мені відомо, вже в Сумській області вони є. Але для цього повинні певні клінічні покази, для того, щоб тестувати людей. Не завжди, от я ж назвав, вони захворювання на коронавірус, всім це відомо, з екранів телебачення ми чуємо, бачимо це, що це гарячка, там кашель, задуха, але ці ж самі симптоми характерні і для грипу, простого грипу. Для того, щоб з'ясувати це, чи запідозрити інфікування на коронавірус, ми повинні з'ясувати піданамнез. Це чи контактувала людина, чи в неї була якась історія там з Китаєм, чи була історія перебування Далі, десь, перебування, наприклад, там подорожі, туристична мандрівка якась була в цій людини. А в цій саме країні, де вона перебувала, є з'ясовані випадки, підтверджені випадки на коронавірус. Тобто люди повинні бути, на мою думку, на моє переконання, бачите, що робить президент. Я, чесно скажу, мені це дуже подобається, чому, як людині. Тому що от, без ніяких там, знаєте... Трошки на випередження йдуть. Так. Це дуже правильно. І правильно, що ну, своїм прикладом, от приклад, не буду називати там, Новий Санжар, він не добрий, він не хороший і для посадовців, і для тих людей, які це все робили, ну, він не гарний був. Я думаю, люди розібралися самі, що відбулося, прості люди все швиденько розібралися, що там і що по чому. Розбор польотів колись буде, чи ми були готові, чи не були готові. Потрібно забувати, що ми не саме найбагатша країна в світі, і тому нам, знаєте, чим більше люди будуть зараз, Наталя, чим більше люди, наші українці, прості будуть зорганізовані, дисципліновані, тим менше витрат буде, чи то з місцевого бюджету, чи то з державного бюджету. Чому? Більше життів збережеться, бо витрати більше, ніж не витрат, можна. А це витрати, це також витрати. Розумієте? Ми повинні ну, насамперед усвідомити, що це серйозна загроза. Серйозна загроза для кожного з нас, для кожного осередку, для кожної людини. І ми повинні мінімізувати свої... Якщо, ну, прості, як захищають лікарі? У нас є, ми забезпечені повністю там, масочним матеріалом, спецодягом, у нас все є. Ви визначаєте, людина тільки приходить, ви визначаєте візуально, хвора вона чи не хвора спочатку, так? Ну, для цього є... Певна процедура, скажімо так, людина звертається або в телефонному режимі, або коли приходить на прийом,
Звісно, ми з'ясовуємо скарг людини, клінічного огляду людини, дивимося. Добре. Якщо у багатоповерхівках люди живуть, спільна система вентиляції, це ж дуже велика вірогідність того, що всі будуть заражені через одного. Чи доцільно виїжджати на дачі на певний час, хоча б на карантин? Я не думаю, що людина багатоповерхівки сидить і каже прямо вентиляцію. Ну, я так не думаю. Я думаю, що кожна людина, що буде, я от про це і говорю. Що кожна це те ж саме з магазинами. Магазини закрили, а вентиляцію ні. Магазини – це безперебійний потік людей. Сюди, туди, сюди, туди. І що в цьому є нагальна потреба? Нагальна потреба визначена правильно, на мою думку. І владою правильно. Це продукти харчування, це продукти побутової якось, ну, засобів там, аптеки, це те, що потрібно. Ну, і ще хочу сказати, влада і так мінімізувала все це. Якщо ми подивимося на приклад Італії, там взагалі поліцейські все це організовують, і, ну, те, що ми бачимо, Facebook, поліцейські організовують, там люди дуже свідомі, тому що вони не хочуть ні заразити себе, ні самі заразитися. Це все потрібно починати. А для цього треба, якщо є можливість, перебувати вдома, тому кому потрібно перебувати вдома. Не бачу великої необхідності людині, якщо живе сім'я, наприклад, просто прості речі. Живе сім'я, там в складі сім'ї є. Наприклад, там люди цього літнього віку, яка потреба їм йти до магазину. Якщо ті ж молоді люди були десь працювали і могли по дорозі придбати ті продукти і сусідам придбати я на сьогодні чи на завтра. Я сьогодні спілкувалася з клієнткою, яка сказала, так молоді вже ж на роботі, а мені треба комунальні заплатити. І я по телефону почула, що вона знаходиться в приміщенні, в якому дуже багато людей. Знаєте, у нас я... Ми країна не дуже багата, але й не відстала. У нас є засоби, в принципі, комунікації, які молодь може дуже чітко просто справитися з тим, що вони сиділи заплатити без оцих походів до там банки там, чи якісь установи, де потрібно там платити. Молодь дуже просто з цим справиться. Але людина отак звикла і пішла, зробила по-своєму, нікого не питають. Ну, от я ж про те говорю, чому я звертаюся зараз. Бачите, якби було, знову ж таки повертаюся, було б телебачення, якраз оця категорія людей, вона й дивиться телебачення. Зараз я вимушений звернутися. І можна було сказати, що оце робіть, оце не робіть. Ну, звісно, що так. Вчора я робила пробіжку, хтось із старших чоловіків з дітворою бігав пробіжку робив. Це нормально, це правильно чи не варто? Був старший чоловік і четверо чи п'ятеро хлопчиків, школярів, робили пробіжку в лісі. Ну, в лісі пробіжку, я не знаю, ну, я не бачу ніяких там заперечень, того, що вони там робили, займалися там своїм. Ну, шкоди для їхнього здоров'я немає абсолютно ніякої. І в принципі вони ніде нічого не повинні робити. Вони ні з ким не контактували абсолютно. Знаєте, тут от саме річ йде про те, що про соціум, де люди найбільше скупчені. От ви сказали за магазини. Так, у нас є магазини, але є магазини різного формату, різного наповнюваності, різного, скільки людей за там, годину може перебувати одночасно в цьому магазині. Є. Наприклад, ті ж Італії, там, якщо заходить в супермаркет 8 чоловік, то вони 8 чоловік і не більше. Розумієте? І цим самим мінімізуються ті ризики захворюваності і ще раз говорю, поширеності цих захворювань. Чому закрили президенту, дав указ закрити міста? Знову ж таки, для того, щоб хвороба не поширювала. Якщо вона виявиться в тому чи іншому місті, то її можна локалізувати. А локалізувати це також менші втрати серед населення, менші втрати там і таке інше. Ну, що саме мають робити старші люди для того, щоб убезпечити себе від хвороби? Перше, це по можливості, як можна більше, можна сидіти вдома. Просто бути вдома. Просто звернутися до своїх рідних. А миємо. Так, просто звернутися до своїх рідних, близьких, сусідів. Ну, допоможіть їм і все. Допоможіть пережити цей тяжкий період, і ви просто будете раді тому, що ви цих людей бачитимете через який час, і будете гордими тим, що ви їм свого часу допомогли. Я вважаю, що це саме головне. Ми люди, ми повинні залишатися людьми. Що стосується особистого захисту, індивідуального захисту, це прості правила гігієни.
Це саме ефективний метод, це гігієна, особиста гігієна. Мийте руки частіше, можливо, кожного часу, кожну годину мийте їх руки. Ну що від цього відбудеться? Нічого, з вами ж хуже не буде, нічого не станеться, якщо ви помиєте руки там кожну годину. Ні, я думаю, що нічого не буде. Що стосується медичних закладів, у нас є певні заходи, ми їх чітко притримуємося, є карантинні заходи і все це ми робимо. Прогулянки на свіжому повітрі. На відстані. На відстані, будь ласка, для цього повинні певні бути, ще раз кажу, певна необхідність, я б так сказав, в цих прогулянках. Якщо ви гуляєте, ви живете там в приватному секторі, у вас є свій двір, да гуляйте на здоров'я, ви ні з ким не контактуєте. А якщо ви виходите з багатоповерхівки і вам чомусь виникло бажання згуртуватися і говорити всі проблеми, ну, наприклад, того ж коронавірусу, я це бачу, ну, навіть в нашому місті. Збираються мами, ну, там багато їх з дітками, разом з дітками, і щось там обговорюють собі. Ну, це цього не потрібно робити. І що ви гуляєте? А вживання алкогольних, слабоалкогольних, спиртових напоїв в малій кількості. Знаєте, хоч в малій кількості це не... Скажімо так, не зашкодить дуже вашому здоров'ю, але хочу, я зрозумів запитання, воно ніяким чином не відноситься там, воно ніяк не вас не убереже, не забезпечує вам захист. Якщо ми руки миємо, от учора я дезінфікувала собі і ви маєте на увазі про дезінфікувати себе. Дезінфікувати не тільки руки, але ви просто послабите, це доказаний факт, ви послабите свою імунну систему, ви будете дуже... Коли в стані алкогольного сп'яніння людина. Ви будете дуже... Ну, якби до хвороби. Чесник, цибуля. Ні, це абсолютно ніякого відношення до цього немає. Споживання там чи приймати ліки, лікарські засоби. Ще раз, хочу сказати, прямо от вам в екран. Знаєте, в Україні сертифіковані тільки два противірусні препарати. Я не буду їх називати, я не займаюся рекламою, але вони ніякого відношення до коронавірусу не мають абсолютно. Ніякого. Ці препарати діють тільки на, ну, по суті, на грип. Можна з ними там до коронавірусу ще раз говорю, ніякого відношення немає. Препарат. Ще одне. Не бігайте по аптекам. Нема в аптеках противірусних препаратів. Препаратів, лікарських засобів. Немає. Просто немає. І не займайтеся самолікуванням в плані підвищити імунну систему чимсь там, я не знаю, імуномодулятори приймають люди. Це все бла-бла-бла-бла-бла і ще багато-багато там. Тряпку в руки, тазик з мильною водою. Так, провітрюйте. І мийтеся. Мінімізуйте свої контакти, займайтеся своєю особистою гігієною, зверніть увагу на літніх людей, на дітей. Діти також, знаєте, знаєш, чомусь хочу звернути увагу на таку проблему. Вона зараз не стосується цієї проблеми, але вона є. Чомусь, я не знаю, така чи повелося, чи здалося, чи чому так ведеться в нас з року в рік в наших дитячих навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах. Чи то батьки, чи то не доглядають сам персонал, який працює в дитячих садочках. Батьки водять хворих дітей в садочки. І звісно, що від цієї хворої дитини захворює. Ну зараз садочки ж закриті. Закриті, звісно. Слава Богу. Закриті. А завтра виконком? Так, завтра виконком. Я не знаю. А як це? Закрить магазини, садочки, школи, але проводить виконком. Я не знаю, скільки буде на виконкомі людей, якщо не більше, чи в маршрутці, там до 10 чоловік. Ну, чесно, у мене це вызвало здивування, ну, викликало здивування. Вийшли на виконкому. Так. Вам мене... доведеться йти. Так, у мене викликало здивування. А ще здивування викликало чого, знаєте, коли я знайомився з порядком денним, які будуть розглядатися питання на цьому виконкомі, там жодного питання, ну, сподіваюся, що... Нагальної потреби нема. Так, які стосуються зараз, ну, проблеми номер один в країні, місті, кожної родині, це... Пандемія, так. Там немає, там цих питань немає чомусь. Там питання такі, ну, я не знаю, я можу вам озвучити, можу не озвучити, ви їх почуєте, ці питання, так чи інакше. Знаєте, викликає нас занепокоєння, знову ж таки, повертається там, якщо ви заговорили завтра за виконком.
прогнозований там іде про що не помиляюсь. Да, прогнозований мережі закладів загальної та загальної середньої освіти. І там чомусь я не, знову таки не побачив 10 класу 4 школи. От шумок. Чому так? Ну, не про знаю. Коронавірус завтра не але чомусь ще одне, що викликало мене здивування, там, ну, можливо, завтра міський голова мені в тій чи іншій формі пояснить, розкаже, там, я буду радий дуже почути його. Ми там приймаємо завтра, ну, якби в порядку денному докладено питання, рішення про те, що про святкування 30-ї річниці Незалежності і звіт народної творчості, фестиваль народної творчості в місті Охтирка, якщо не помиляюся, там цей обласний фестиваль з любов'ю. Це в серпні буде? Так, так. З любов'ю вічною до тебе, рідний край, присвячений 30-й річниці Незалежності України. Чому саме завтра це? На це виділяються досить суттєві кошти, 50 тисяч гривень, планується виділити. Чому саме завтра? Я не знаю, скільки нам коштів. Знаєте, от, я звісно, що я лікар. Я також, і от ви сказали, член виконкому, я думаю, аналізую за ті кошти, які використовуються. Це наші кошти, по суті, кожного з нас. Як вони використовуються в нашому місті, яким чином? І мене, чесно, не все задовольняє. А там я чув описи, я не завжди голосую за ті речі, які там подобається комусь чи не подобається, не голосую просто і все, або виступаю дуже проти. Наприклад, я не бачу сьогодні, на сьогодні, станом на зараз, дивіться, я чую, навіть сьогодні з радіо я чув, що в державі не виконаний бюджет, це перший там вклад, так? І досить суттєво не виконаний. А ми зараз закладаємо 50 тисяч гривень на святкування, я дуже за 30-ї річниці Незалежності, але ми не знаємо ще, що відбудеться через буквально там 2-3 місяці з цією ситуацією. Скільки нам потрібно буде коштів з пандемії, з резерву, з того ж самого, ну, резерву там і так, і таке інше. Я, наприклад, ну, утримався, це точно, утримався від так, того, щоб приймати такі рішення, виділяти кошти саме зараз на ці речі. Знаєте, от було, ще хочу сказати декілька слів, було там позачергове виконком у нас був, збирався на минулого тижня. Ініціював його, звісно, що міський голова, і там виділялися кошти, мова йшла про виділення коштів на боротьбу з коронавірусом, і мова йшла про, якщо не помиляюся, 284 тисячі. Ну, чесно, от що мене особисто там здивувало, я задавав запитання багато, це подобалось чи не подобалось. Хотілося просто, щоб ці кошти були якби використовувались туди, куди вони, ну, виділялися. І що ми пишемо рішення виконкому про те, що це кошти на боротьбу з коронавірусом, то звісно, це ж якби автоматично ці кошти стають, ну, на мою думку, стають цільовими коштами. Тобто вони повинні використовуватись тільки на ці потреби, так чи ні? Ну так. Да. Я думаю, що так. Але чомусь там ми закупили, виділяли кошти на м'який інвентар, тобто мова йшла про 60 матрасів для інфекційного відділення. Я, ну, чесно, ви якщо бачили стан інфекційного відділення, який в нас, ну, відвідайте, подивіться, хоча вас туди, звісно, що зараз не пустять всередину, але ви поглянете, побачите для себе. Давно, слава Богу. Ну, з'їздіть, подивіться, зробіть для себе висновки якісь певні там. Знаєте, я нікого не критикую, просто коли мова йде про людей, і, ну, якщо це серйозно про людей, про якусь там, ми про них там опікуємося, хочемо, щоб було саме краще, то давайте робити саме краще. Чому ми не могли на ці самі 60 тисяч гривень закупити не матраси і положити на їх, покласти на ті сітки, провалені там ліжка, які вже, ну, я не знаю, там їх просто, мабуть, вже потрібно здати кудись там, списати на металолом чи, я не знаю, металобрухт. Можливо, закупити декілька, обладнати палати такі, цивілізовані, нормальні, зробити їх. На 40-тисячне місто, 284 тисячі на підготовку
до пандемії і при цьому ще виділяють кошти на матраси, не замало? Ну, я не знаю, там замало чи не замало, мені невідомий бюджет, ну, чесно, не знаю, не вивчав для себе бюджет, який там, який зараз є в оперативному керуванні в лікарні. Я ж думаю, що лікарня забезпечена, виділяються кошти щомісячно. Це додаткові кошти, скажімо так. І треба до них відноситися, ну, знаєте, з одного боку, це дуже хорошо, що от влада, це добре, що влада зібрала там позачергового виконком, мала можливість виділити ці кошти з резервного фонду, це дуже добре. Але що далі? Ці кошти будуть, якщо вони не використаються, я б отримав таку відповідь. Ну, воно потім пригодиться, кудись ми їх використаємо. Куди? Куди ми використаємо матраси? Я знаю, що якщо закупили б, наприклад, там, на ці ж кошти, я не знаю, скільки він коштує, там апарат із штучної вентиляції легень. Це, до речі, сама нагальна потреба, показала це Італія, інші країни. Це апарати, це саме тяжкі стани, які може бути, при якому може дати ускладнення коронавірус. Можливо, це потрібно було насамперед. На область, я вчора читала, на область 60 чи 65 апаратів. Це здорово. На всю область? Ну, дуже мало, я думаю. Я думаю, що це навіть для аптеки було б мало. От бачите, знову вертаюся до того. Якщо ми будемо мінімізувати свої контакти, якщо ми будемо вести себе правильно, дисципліновано, я маю велику надію, що нам ці штуки, апарати не знадобляться. Як можна менше. А комфортні умови для перебування хворих все-таки в умовах стаціонару, тим більше в умовах інфекційного стаціонару, де ти, по суті, закритий від сторонніх і світу на якийсь певний час, ну, вони повинні бути як мінімум комфортні. Тобто ці ліжка, можливо, потрібно було закупити 20 ліжок. Я не знаю, може я не правий чи правий. Так, я вважаю, що так, щоб люди мали якусь комфортні, належні умови перебування в цьому стаціонарі. Як думаєте, чи варто розробити якусь пам'ятку, ну там, А4 чи А5 формату, роздрукувати, роздати людям старшого віку? Хоча б це. Але щоб вони знали, що оце їм можна робити, оце їм не можна робити. Тобто сидимо вдома, звертаємося до родичів, щоб там скупились в аптеці чи в магазині, мінімізувати контакти, хоча б це. Ну, пам'ятки були розроблені, наскільки я задавав таке запитання, пам'ятки, ну... На місцевому рівні чи загальноукраїнському? На місцевому рівні вони були розроблені, але їх рознесли, наскільки мені там відповідь надали. Ще тоді школи були відкриті, по школам роздали, там таке інше. Я не знаю, наскільки це мало якийсь ефект, ну, мені, чесно, такі сумніви. Я ще раз говорю, найбільший ефект був би саме для цієї категорії населення, а це люди пенсійного віку, це телебачення. Я думаю, не пізно буде, якщо зараз, чи завтра, чи післязавтра, там, наші посадовці звернуться, зберуть там якісь фахових людей в цьому плані, які людям розкажуть, їхні страхи там розвіють, там, скажуть певний алгоритм дій, як, коли, що діяти. Ну, це було більш корисніше, ефективніше і нагальніше на сьогодні. Дякую. Так? Будь ласка.